Через 50 років вони знову молодята. Під Мендельсонів вальс прямують вдруге засвідчити та підтвердити своє кохання. Слова вітання, захоплення та обмін обручками. Вперше все було не так пишно, згадують золоті молодята, але так само сердечно. Любов та Василь познайомилися на весіллі друзів. Чоловік одразу кинув оком на молодицю, півроку залицянь і весілля. Жили вначале в общежитии, потім дали квартиру. Начальник позвонив, говорить: «Люба, сядь, не стой». Я говорю: «А що таке?» Чтоб не волновалась, говорит, садись. Я села. Он говорит, в тебе выделили квартиру однокомнатную. Любов працювала у дитячому садочку, а Василь – на Південмаші. У їхній дружній родині двоє доньок, онука та правнук Даниїл, який в цьому році пішов до першого класу. Сьогодні усі вони зібралися привітати золотих молодят. Старша донька каже, що батьки зовсім не змінилися. Як всі молоді, ругаються, виясняють отношения, зараз менше. Ну, все одно, ви знаєте, як буває іноді на гарячому вулкані. Нічого не міняється. Тобто, той же задор, той же, та же перчинка. Ну, в общем, все в отношениях це має бути нескінчаємо, тому що життя тоді становиться неінтересною, нікому пресною. А вона має бути колоритною, колоритною. От тому, мабуть, так і сім'ї держаться. Світлана додає, що батьки – гідний приклад міцної та щасливої родини. Вони з чоловіком нещодавно відзначили срібне весілля і теж планують повторно обмінятися обручками на золотому. Секрет сімейного щастя подружжя Дьоміних – простий. Любов, розуміння і повага один до одного. І терпіння, уступати. От поссорились, утром встаємо, як ні в чому не бувало. Все, треба дітей відвести в садик, треба тому то зробити, то-то. Все, купитися, то-то, да. І пішов. Поэтому не держали довго зла. Поссорились, а утром вже все пішло, як по маслу, вроді. Вот так. Так і живемо всю життя. Так само з розумінням та підтримуючи один одного, подружжя планує дожити і до діамантового весілля. Анастасія Гречникова, Тарас Іванов, новини 9 каналу.